піднесення від того, що в 19-му році почало народжуватись щось нове, справжнє. Нова Українська Республіка, нові відносини суспільні, політичні. Для мене в цьому році профспілки почали народжуватись. Зеленський, да, він просто, ну, він той, хто ризикнув стати на гребінь цієї хвилі. У хвилі є ім'я. Зеленський. Президентські вибори для мене це от це головна подія року. Ми ж прекрасно розуміємо, що в умовах децентралізації той, хто виграє місцеві вибори, тобто це ключ взагалі до держави. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політека Онлайн. Підсумовуємо 2019 рік разом із політичним експертом Михайлою Чаплигою. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго дня. 2019 рік особисто для вас він яким був? Позитивним. Він був позитивним, тому що ну, я ж профспілками займаюся, і для мене в цьому році профспілки почали народжуватись. Дуже болісний процес. Кричимо від болі народження справжніх профспілок, які готові боротися за інтереси і права трудящих. Вона ж, знаєте, як був такий ще з пострадянського, з постсовка, знаєте, от щось було. Я розумію, що розвалювати старе, це, знаєте, многого мені треба. А от народити нову якість в тому, що є, і не зруйнувати, а подарувати нову якість, це дорогого стоїть. І от зараз, в цьому році, почало це все народжуватися. Хтось бачить купу негативів в цьому році, що економіка падає, там що ще падає. Ми про позитивне лише. А є тільки про позитив, тому що, знаєте, от коли воно почався, оцей катарсис, да, почало народжувати щось нове. Знаєте, в китайській традиції слово «криза», я не пам'ятаю, от воно пишеться двома іерогліфами, де один з іерогліфів означає «нова надія, перспектива». Тобто в кожній кризі завжди є щось нове, надія, перспектива. І я бачу, як дійсно оця друга частина надії, перспектива народжується в цьому році. Супер. Тому що старе все одно колись зліз, знаєте, як стара шкіра, як би ти її не любив, вона все одно відійде. Нове воно завжди лякає, тому що щось непередбачуване. Да? Ви вже звикли до чогось старого, знаєте, там. Призвичайились. Призвичайились. Але воно повинно відійти. І да, це болісний процес, болісний. Але нове, воно завжди, ну, в нього більший період життя. Старе, воно не може довго жити, а нове може. І тому я, от, знаєте, відчуваю таку піднесення від того, що в 19-му році почало народжуватись щось нове, справжнє. Нова Українська Республіка, нові відносини суспільні, політичні. Можливо, зараз ми бачимо, знаєте, такий хаос, да, знищення, все так в країні відбувається. Але це нормально. Знаєте, коли відкриваєте вікна, вривається вітер, так, він виноситься старе. Так, да, воно так виглядає, знаєте, таким хаосом. Але це класно. Провітрюється. Заходить свіже повітря. Пане Михайло, найголовніша подія 19-го року? Вибори, звичайно. Президентські вибори. Це, я навіть не хочу сказати Зеленський. Да? Він просто, ну, він той, хто ризикнув стати на гребінь цієї хвилі. Ризикнув би цей співак наш, був би він. Я б ризикнув, був би я. Ви б ризикнули, були б ви. Всі вже кажуть, ну, слабо. Але всі так, знаєте, Та які шанси. Да. І тут вийшов один, сказав, а я буду. Класно. Хвиля йшла неізбіжно. Тільки, знаєте, всі так дивляться на ту хвилю. Де я, де та хвиля, да? І тут знаходиться хтось, каже, а я не боюсь. Раз, і він на горі цієї хвилі. Класно. Хвилі є ім'я. Зеленський. Тепер, хоча це не його хвиля, і не він її народив, і не він нею керує, але оця хвиля оновлення, да? От президентські вибори для мене це, от це головна подія року. Парламентські ні, тому що це вже було фарсом певним, знаєте, коли якби третій тур президентських виборів. Ну, на жаль, піна, знаєте, але ну, от як, будь-яка хвиля має піну, да? Вона несе, і та піна завжди на горі. І от для мене вибори парламентські – це оця піна на хвилі. От така брудна, нехороша, от піна на хвилі. Але вона мала статись, ну нема хвилі без піни. Знаєте. Але от все-таки дивишся на події, і це от вибори Зеленського, це правда. Хоча ми говоримо і про позитивне, але наше життя воно складається як з позитиву, так і з певних негативних моментів. От головне розчарування цього року для вас особисто, що це було? Розчарування в тому, що Зеленський почав реалізовувати сценарій фільму «Наш бренд «Кризіс». От всім раджу подивитися, хороший фільм про аналогічну ситуацію виборів в Латинській Америці, в Центральній Америці. Коли президент йшов, народний президент на хвилі, я викину зовнішнє управління, я дам понасу МВФу, я, ну, в общем, свобода, равенство, братство, мінус МВФ. Нарешті ми збудуємо суб'єктну власну країну, а цих внешніх собак ми викинемо всіх. І він перемагає. І перше, що він робить, ну, коли йому показують реальний розклад, він заводить МВФ,
ну і так далі. А політтехнологи, які це робили, це були люди, яких наняли ну, працювати фактично ті самі МВФ, ну і зовнішні гравці. От. Фактично Зеленський повторяє цей сценарій. Для мене це розчарування. Тому що в мене була трошки надії було. Знаєте, коли ти сперся на таку народну підтримку, то можна було гори звернути. У вас є пояснення, чому він повторює? Є. Тому що, знаєте, як простими словами, нефіг ходити на гору, якщо жопа гола. Коли в тебе нема команди, з ким ти йдеш, а йдеш один, ти видерешся на ту гору. Тому що одному йти легше, ніж з армії. Ну, ти не залежиш ні від чого. Ти можеш, ти маньовриний, ти можеш. Да, ти захопиш вершину гори, встановиш на ній свій прапор. Дальше що? Найбільше хілесова п'ята Зеленського – це відсутність команди? Да. Відсутність його команди. А команда – це не то, кого ти знаєш. Ну, тобто, це друзі, це оточення. І кому це ти просто команда. Довіряєш. І кому ти просто довіряєш. Це не те. Команда – це люди, які об'єднані спільною ідеєю. Тобто, коли ти можеш цих людей навіть не знати, але тобі не треба їх знати. Якщо вони об'єднані ідеєю, яку ти артикулюєш і особлюєш, хочеш, не хочеш, вони будуть, ну, вони будуть в цій системі. А в нього немає ідеї. Голий боси. Немає ідеї, нема команди. Немає ідеї, нема команди. Ну, да, ну, один, да, молодець. На обложку журналу. Я. I've did it. Клас. Дальше що? А дальше тебе, дід. Тебе зроблять. Пане Михайло, дивлячись, все ж таки, знаєте, такої позитивної перспективи у рік 2020, спробуємо окреслити от головні виклики, от завдання нашої держави, нашої влади у новому році. Ну, дивіться, 20-й рік – це рік місцевих виборів. Ми ж прекрасно розуміємо, що в умовах децентралізації той, хто виграє місцеві вибори, тобто це ключ взагалі до держави. Тому тут я би хотів, щоб до того моменту, коли будуть місцеві вибори, це для мене це головний виклик, тому що це те, що буде визначати реально майбутнє держави і буде визначати, ну, як буде розвиватись держава. Тому я би хотів, щоб виборці стали суб'єктними. Ну, от ми бачимо, що на виборах ОТГ вже політикам менше, якби, ну, і новим, і старим довіряють, більше довіряють лідерам громадської думки або тим, хто, ну, можливо, якимсь феодалам, ну, назвімо їх лідерами теж громадської думки. Просто хтось цього досягає щирістю, хтось досягає справжніми справами, хтось грошима, хтось різними тиском. Да. Ну, але лідери місцеві, любимо ми їх чи ні. Але я би дуже хотів, щоб виборці стали суб'єктні, прагматичні. Щоб вони чітко розуміли власний інтерес, але розуміли цей інтерес в довшій перспективі, як китайці. От щоб наші виборці стали трошки китайцями. Тому що Китай, знаєте, от коли вони ухвалюють закони якісь, або там розраховують свою політику, стратегію, десь так, вони з перспективи на 50 років. Знаєте, от все, що вони роблять там. А от, ну, зараз, може, десь провал буде, погано, терери. Але через 10-20 років це дасть там щось. Так? Тобто стратегічне мислення. Стратегічне мислення. І щоб наші виборці, коли вони будуть голосувати на місцевих виборах, щоб вони були трошки китайцями. Бодай на 5 років. Щоб вони розраховували, що може там 100 гривень, 1000, не знаю, 1000 доларів прямо зараз. Щоб вони розуміли, що це прямо зараз, вони швидко закінчаться. Не врятують. Не врятують. І навіть виїхати за кордон, ну, бачите, вже вирівнюються умови там, да, там оплати, праці і так далі. Тобто і тут буде запит на роботу. Щоб вони думали про те. А що ж це буде в перспективі рік, два, три, чотири, п'ять? От на місцевих виборах, коли вони будуть голосувати. Бо це є ключ до всієї держави. От щоб виборці стали суб'єктними, трошки китайцями. От. А щоб ті, хто будуть впливати на ці вибори, щоб у них більше ніколи не вийшло збудувати сітки. Да? От такі сітки цих підкупів там, і так далі. Всякі ці піраміди, ганебні. Піраміди, щоб воно все відійшло в минуле. Оце ну, от є така надія, що воно вже не буде спрацьовувати, що ну, хотілося б, щоб воно не відродилося. Оце для мене головний виклик 2020 року. Плюс є фінансові виклики. Звичайно, це рік, коли ми виплачуємо величезні кошти зовнішнім запозиченням. Я би хотів, щоб ми трошки подумали, можливо, зміниться уряд, щоб ми зрозуміли, що да, інтереси зовнішніх володільців боргу – це важливо. Але можливо, можливо, якщо уряд буде суб'єктний, ми зможемо сісти з ними і поговорити про реструктуризацію. Ну, навіть якщо ми оголосимо дефолт, ну, не виплачувати їм ті кошти, да? А це ж не означає, що ми позбавляємося боргів. Ми все одно поговоримо про своє національне благо, врешті-решт. Так, зрештою, можливо, є сенс поговорити з тими кредиторами і сказати просту річ. Да, з нас можна виламати, викрутити якусь частину того всього, що ми вам повинні видати. Але більше ніколи ми вам не зможемо цього дати, бо ми зламаємо країну. А може ми, давайте ті кошти вкладемо в освіту, в медицину, там, не знаю, в соціальну політику, в державне управління, в державний апарат. Адже країни, які хочуть розвивати свою державу і економіку, якщо ми подивимось, це виконання умов прямо протилежних, які ставить нам МВФ. Тобто нам кажуть, бюджетні витрати треба всі зводити до нуля.
Ну, тобто там соціалка там, і так далі. Все до нуля. А нормальні країни, от навіть та сама Лагард, да? Голова колишнього МВФ, зараз вона вже чи в Євроцентробанку, чи де там. Так от. Десь пішла на підвищення. Да, але тепер вона, ну, місце, як то, точка зріння, да, і місце сидіння. Коли вона була в МВФ, вона всім рекомендувала, типу, все зменшити витрати, державні витрати, все мінус, там, все віддати ринку і так далі. Тільки вона стала там керувати фінансами, вона каже, ні, тепер нам треба вкладати в державний апарат, в бюджетні витрати, там, так. Звісно, якщо ми хочемо розвивати державу. Я все це прекрасно розумію. Так от я мрію про те, що це буде викликом, щоб новий уряд, скоріш за все, він буде, щоб він був суб'єктним урядом в Україні, і щоб він сів за стіл перемовин і поговорив про те, що ті кошти, принаймні частину тих коштів, які ми будемо віддавати зовнішнім ну, володільцям боргу, щоб ми їм віддали пізніше якусь реструктуризацію. А ці пустили на бюджетні витрати, на освіту, медицину, соціальні програми. І тоді ситуація в країні могла б вирівнятися. І нехай це буде не мрією, а все ж таки реальністю. Дай Боже. Щоб ви побажали нашим глядачам, Політека онлайн у новому 2020 році. Ну, я ж це півець трагічного жанру, да? Я спробую якось, знаєте. Так, заспівати. Позитив. Я побажаю вбити ілюзії. Вбити ілюзію. Вбити надію і ілюзію. Тому що коли ви вбиваєте надію і ілюзію, ви більше ні на що не сподіваєтесь якісь ілюзорні речі. Ви починаєте долати власний страх. Ви починаєте вірити в себе. Ви починаєте вірити в свої сили. І коли ви починаєте вірити у власні сили і долаєте власний страх, ви починаєте реалізовувати свою мрію. Тому що здійснити мрію можна лише тоді, коли ви подолаєте власні страхи і ілюзії. І я дуже хочу побажати всім повірити в себе. В себе. От ні в когось іншого, а в самих себе. Повірити. Повірити і подолати всякі ілюзії. І тоді ваші мрії збудуться. А сума ваших мрій – це і є мрія про нашу країну. От тоді і народиться нова Україна. Сума ваших мрій. Тоді є така пропозиція підняти наші святкові келихи і за мрії, і за те, щоб кожен із нас повірив в себе. Пане Михайло, вітаю вас з Новим роком, вітаю з Новим роком і наших глядачів. На все добре, до побачення, гарних свят.